Першим зник 27-річний В'ячеслав Коротін. Напередодні, розповідають його друзі, він був у нічному клубі, де й познайомився зі своїми майбутніми вбивцями. В этом развлекательном комплексе находился мой друг с группой своих товарищей Вячеслав Коротин. И уже под утро с ним познакомилась молодая девушка. Они начали общаться. После она пригласила его, после уже того, как закрывался клуб, распить еще спиртные напитки. Після цього В'ячеслава живим уже ніхто не бачив. Його шукали друзі та поліція, зверталися у ЗМІ. В'ячеслава знайшли майже через добу. Його тіло знаходилось неподалік від нічного клубу. Зловмисники забрали у нього гроші, верхній одяг і навіть взуття. Експертиза показала, в парубка зупинилося серце. Йому підсипали таку дозу медпрепаратів, що навіть його молодий та здоровий організм не витримав. Помер від отруєння сильнодіючих медичних препаратів групи дібензодіазепінів. Завдяки великій дозі цих медпрепаратів сталося і зупинення серця. Наскільки я знаю, в слідстві доказано, що йому було підмішано це средство з групи клофеліна в пепсі-колу, а не в коньяк, який розпивали самі ті бандити. Та не минуло й кілька днів, як поліція біля того самого клубу знайшла ще одну жертву. Цього чоловіка напоїли медпрепаратами, точнісінько, як і В'ячеслава, але йому пощастило більше. Недалеко від місця скоєння другого злочину, фактично працівники поліції знайшли особу, визвали швидку медичну допомогу, доставили до лікарні і завдяки цьому швидким діям вдалося запобігти смерті іншої особи. Хто ж орудує в злощасному нічному клубі? Ми йдемо туди за поясненнями, але нічний заклад зачинений. А вже невдовзі підозрюваних затримують. Це молода пара, жінка, яка зваблювала жертв, і її цивільний чоловік. Оба преступника страдают наркотической зависимостью, неоднократно осудимые, в том числе и за преступления, связанные с незаконным оборотом наркотиков. То есть это люди, конечно, больные. У прокуратуры налаштовані рішуче. За такі цинічні злочини вимагатимуть для душегубів найсуворішого покарання – довічного ув'язнення.